Привіт, друзяки! Радий всіх бачити на каналі VivaPlay. Мене звати Деніс Денкі. Я живий, здоровий, зі мною все гаразд. Не питайте про долю каналу, що далі буде з ним і тому подібне. Я сам не можу зараз це знати. Можливо, час від часу буду записувати якісь відео. Можливо, дещо зміниться формат. Проте нічого обіцяти не буду. Як кажуть, поживемо, побачимо. А зараз досить балачок, давайте краще подивимось, що ж у нас цікавого виходить в цьому місяці. Поїхали! 1 вересня. Metal Gear Solid 5 – The Phantom Pain. Екшен від третьої особи від студії Kojima Productions. The Phantom Pain розповідає про Соліда Снейка, агента військової організації, який пролежав у коматозному сні 9 років. У Metal Gear Solid 5 представлені різноманітні відкриті локації, по яким гравці можуть переміщуватися на танках та військових джипах, а також є можливість створення власної штаб-квартири. Виконуючи бойові завдання, гравці можуть використовувати не тільки різноманітну стрілецьку зброю і пристосування для ліквідації і дезорієнтації супротивників, але й техніку скритності, щоб непомітно долати перешкоди і уникати зіткнень з ворогами. Також 1 вересня виходить Mad Max. Mad Max – це екшен від Avalanche Studios. Гра базується на одноіменній кінотрилогії, дія якої розгортається у постапокаліптичному світі. Сюжет розповідає про скаженого Макса, небезпечного чоловіка, здатного здолати майже кого завгодно у рукопашній сутичці. Макс та його напарник Чампакет повинні здолати випалені сонцем пустки в пошуках втраченого автомобіля Макса, відомого як Pursuit Special. Хоча Макс воліє використовувати свій улюблений дробовик, амуніції не так багато, тому гравці можуть спробувати здолати супротивників у рукопашних сутичках. У бою також може бути використана вибухівка або гарпун. Окрім того, в грі представлена система, яка дозволяє створювати нову зброю і пристрої. Гараж Макса може бути використаний для покращення і заміни автомобільних кузовів, двигунів, колес, броні, а також для встановлення різноманітного озброєння. 2 вересня. Act of Aggression. Це стратегія у реальному часі від студії Ugin Systems. Дія Act of Aggression розгортається у 2020 році, а сюжет розповідає про конфлікт між трьома фракціями, який охопив усю землю. Таємна організація, відома як картель, переслідує свої інтереси і використовує високотехнічну зброю і бронетехніку для досягнення своїх цілей. Химера, засекречене військове формування, спеціалізується на блискавичних атаках і намагається зберегти мир і порядок. 3 вересня 2015-го. Company of Heroes 2 – The British Forces. Це ще одна стратегія у реальному часі, а точніше доповнення до оригінальної Company of Heroes 2, яке додає в гру нові британські війська, авіацію та бронетехніку, а також 8 полів боїв. 15 вересня. Pro Evolution Soccer 2016. Футбольний симулятор від студії Konami. У PES-16 був покращений штучний інтелект, розширений список доступних прийомів і різних налаштувань, а також значно покращена анімація футболістів і вболівальників на трибунах. Окрім того, в PES-16 представлена динамічна зміна погодних умов. 22 вересня виходить ще один футбольний симулятор, головний конкурент PES – FIFA 2016. FIFA, як завжди, є футбольним симулятором від студії EA Sports. У грі представлені різні нововведення, котрі торкнулись балансу між захистом, напівзахистом і атакою. У FIFA 16 також були додані жіночі збірні. Були перероблені реакції вболівальників, а їх кричалки і поведінка на трибунах тепер напряму пов'язані з граючими клубами. Крім того, в FIFA 16 був покращений штучний інтелект гравців і графічна складова. 22 вересня. Soma. Це хорор від першої особи, який розробляється студією Frictional Games. Дія гри розгортається на території дослідницької лабораторії Pathos 2, розташованої під водою. Гравці досліджують похмурі приміщення наукового комплексу, вирішують різноманітні головоломки і намагаються уникнути зіткнень з жахливими створіннями, намагаючись знайти вихід або хоча б зв'язатися з іншими, що вижили. 29 вересня. Ще один спортивний симулятор. NBA 2K16 або просто NBA 16. Це баскетбольний симулятор від студії Visual Concepts. В грі реалізована реалістична фізична модель поведінки баскетболістів, а також покращений штучний інтелект та інші елементи ігрового процесу. Окрім того, у гру був доданий кар'єрний режим My Career, створений під керівництвом американського кінорежисера Спайка Лі.
29 вересня. Легендарна покрокова стратегія Heroes of Might and Magic 7 від студії Limbic Entertainment. Сюжет сьомих героїв розповідає про події, які розгортаються між шостою і п'ятою частинами серії Heroes of Might and Magic. Імператор Іван, останній з роду Грифону, бажаючи примирити ворожі сторони, які розв'язали громадянську війну, вирішує зібрати Тіньову Раду. Тіньова Рада складається з шести видатних представників різних фракцій, котрі повинні розповісти про те, як вони долали труднощі і виходили переможцями навіть із самих кривавих битв. В Heroes of Might and Magic 7 гравцям необхідно добувати ресурси, будувати бази і збирати армії, щоб знищувати ворожих героїв і осаджувати бази противників. Бої, як завжди, проходять у покроковому режимі. Ось такі цікаві нові забавки чекають на нас цього вересня. На що з них звернути увагу, вирішувати вже вам. А я наразі кажу всім, бувайте здорові і до зустрічі!